На сьогодні непроста проблема, а це питання всіх наших користенців до нас в місто вже заїхало і далі їдуть. Люди, які працювали у Польщі, Чехії, Іспанії, Італії, Німеччина. Тобто ми зараз призиваємо цих людей, щоб вони самі себе посадили на карантин і не виходили мінімум дві неділі і не спілкувалися з іншими, кого вони знають. Якщо такі факти будуть виявлятися, ми будемо притягувати їх до адміністративної відповідальності. Якщо є такі факти, такої поведінки, будь ласка, дзвоніть на виконавчий комітет, на поліції. Це загальна справа. Це не справа тої однієї людини, яка приїхала і чогось щасливої, п'є горілку, і це не повинно бути. Ми сьогодні повинні самоізолюватися. Оце тільки наш може спасти. Ми ж розуміємо, що сьогодні вакцини от цього вірусу немає, а це тільки самоізоляція і все інше з цим зв'язано нас може зберегти всіх. У нас повинна бути така колективна відповідальність за всіх і кожен за себе.